Пасічник Василь Обертинський перевіряє вулики. Каже, тиждень тому бджоли почали носити мед із соняха, тож потрібно їм підкласти рамки з вощиною. Вони витягують сот і туди закладають мед. І матка личинки ложить свої яєчко, з яєчка викармлюють личинка, а потім бджола виходить. Є і хороші взяток, і рамку витягнули, вони її можуть за 3 дні занести. А є і близько, рядом. А є і далеко, то неділя, 2 неділі. Отако від початку до кінця всі рамки треба витягувати і дивитися. Цими вихідними, каже пасічник, у 50 вуликів заклав вощину. За день бджоли заповнили її наполовину. Це свідчить про те, що урожай соняшникового меду буде гарний. Чуть дамо їм димку, щоб не сховалися. І зараз вам покажу, що вони принесли. Піднімає. О, яка файна рамочка. Залита вся медом. Вже мед печатаний. Це ще допечатають. Ще якісь дня 3-4 буде вогонь. Шикарний. Весь корпус медовий. Тут кілограм, я знаю, 15 меду точно є, а може й 20. Бджолярством чоловік займається понад 20 років. Вулики у спадок дісталися від тестя, розповідає. Тепер сам збиває вулики та займається розведенням бджолосімей. На пасіці щодня тож жартує, бджоли сприймають за свого і не жалять. Працює біля вуликів голіруч. Порода українська степова і карніка з Германії завезена. F1 сам виводив матки, робив. Я ними довольний. Бачите, дивіться, ходжу нормально, все, не трогають. Голий такий, 5, скільки вже, років 15 отако я коло них ходжу. Загар, ось, бачите, який як на морі. Вони кусають. Якщо прийдеш не в той момент, коли треба, то кусають. Треба знати, як до нього підійти. Бо коли вітер, паршива погода, то вони гризуть добре. Травневого меду у порівнянні з минулим роком цьогоріч було мало. Із 50 вуликів викачав на 70% менше, ніж торік. Майський був мед, трохи з акації був, трохи з липи був. Ну, липи мало було і акації мало було, бо акацію дожик саданув трохи, а липу то вона, в принципі, згоріла, будемо так говорити, від жари. Липа дала там 3-4 дні якраз на розвиток, бо липа – це що, рамка розплоду – це кілограм меду, а їм десь його треба взяти. А сім'ї ще слабенькі були тоді, вони не могли набрати ще ход. От зараз вони набрали ход, вони вже живі, здорові, хороші. Зараз і я пасіку, і зараз довольний. Соняшниковий мед у цьому сезоні буде останнім, каже Василь. Раніше ще качав трав'яний, але останні роки його немає. Тож після соняха бджіл готуватиме до зими. Після посолнуха вже сокращення йде потихенько, і вони треба, щоб пчела набрала силу, і щоб зиму пішла крепка сім'я. Все, то тоді вона перезимує. Разнотрав'я, я думаю, що не буде. Я вже не пам'ятаю, коли у нас було разнотрав'я, таке, щоб я коли один чи два рази за 20 років, що я після спаса ще раз качав мед. А то все. Було таке, що ще після спаса кормив. Яка ціна буде на соняшниковий мед, каже, ще не знає. Перший здав гуртом по 40 гривень за кілограм. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.